Іван Франко, Рібка. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в дочки собачка Фінка, а в собачки товаришка Киця Варварка, а в Киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід рискаль та й мотику, скопав у городі грядку велику, мервицею попринадив, грабельками підгромадив, зробив пальцем дірочку дрібку та й посадив рібку. Працював дід немарно, зійшла рібка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот. Свою рібку підливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова рібка, росла. Зразу така, як мишка була, потому як буряк, потому як кулак, потому як два, а на кінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу рібку рвати. Пішов він у город, гуп-гуп, узяв рібку за зелений чуб, тягне руками, заперся ногами, добуває сил усіх, сопе, як ковальський міг. Мучився, потів увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку. «Ходи, бабусю, не лежи, мені рібку вирвати поможи!» Пішли вони в город. Гуп-гуп, узяв дід рібку за чуб, баба діда за плече, тягнуть, аж піт тече. Торгає дід рібку за чівку, торгає баба діда за обшивку. Працюють руками, упираються ногами, промучилися увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. «Ходи, доню, не біжи, нам рібку вирвати поможи!» Пішли вони в город. Гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Торгають руками, упираються ногами, промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Фінку. «Ходи, Фіночко, не біжи, нам рібку вирвати поможи!» Пішли вони в город. Гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку. Торгає дід рібку за чівку, баба діда за обшивку, дочка бабу за запаску, собачка дочку за спідничку. Промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе собачка Кицю Варварку. «Ходи, Варварко, не лежи, нам рібку вирвати поможи!» Пішли вони в город. Гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, Киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами,
упираються ногами. Промучились увесь день, а рібка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. «Оди, сірочко, не біжи, нам рібку вирвати поможи!» Пішли вони в город. Гуп-гуп. Узяв дід рібку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. І як потягли, та й балабунц. Упала рібка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Фінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку. Кінець. Якщо вам сподобалась казочка, підтримайте її пальчиком вгору. Не забудьте підписатись на канал Світ казок і до зустрічі!